Всім привіт! З назви вже зрозуміло, про що буде це відео, і по всім законам Ютубу тут повинна стояти така штука, на яку вішається одяг, і я посміхнена розказую, що з чим поєднується, але цього не буде. Скажу чесно, мені більш подобається, як на цю тему знімають відео чоловіки, особливо, коли це тема в сторону мінімалізму. Класні переходи, прикольний монтаж, щось заїжджає, щось виїжджає, ось ці щелкання пальцями. Правда, класно? І я впевнена, що такі відео дивляться не для того, щоб почути, яка класна тканина або який класний фасон, бо ми насправді всі різні, і це речі дуже суб'єктивні, одним підходить, другим не підходить, це перше. А по-друге, те, що тих речей, які показують відео, може навіть вже не бути наявності в магазинах. Я також впевнена, що такі відео потрібні, хоча б для того, щоб показати або переконати, що з дуже маленькою кількістю речей можна зробити оригінальні, прикольні, різноманітні повсякденні образи. І такі відео дивляться для того, щоб надихнутися, або запозичити якийсь варіант поєднання речей, або щоб просто переконатися, що у людини немає смаку. Добре, у нас тут відео про весняну капсулу одягу мінімаліста, вірно? Тому речей буде досить мало, а варіантів поєднання багато. Швиденько пройдусь по всім категоріям, а потім вже без коментарів покажу всі поєднання. Перша категорія – штани, джинси. На весну у мене 4 пари, але 3 з них я також буду носити спокійно влітку. Наступна категорія – футболки, майки, сорочки. І у мене 3 футболки, 3 сорочки і 1 майка. Наступна категорія – плаття. І тут у мене є, що вам показати. Лише 1 плаття. Ідемо далі. Наступна категорія – верхній одяг. І до цієї категорії я відношу толстовки-батніки і пальто. Ітого 3 речі. Я з тих людей, яким, якщо подобається якась річ, то ношу її до останнього. Так було з моїм улюбленим батніком, він зі мною вже 9 років, і його ви навіть могли бачити у осінній капсулі одягу або у відео про рюкзак у подорож. І в цілому, якби, батнік, він ще тримається, але йому вже потроху приходить хана, тому довелося його позбутися. І взяла 2 інших, але тієї ж самої фірми. Бо фірма дуже крута, це британці з японськими дизайнерами. І, до речі, плаття, яке показувала у попередній категорії, це теж тієї самої фірми. Щодо позбутися попереднього батніка, я пожартувала, його ще носити і носити, але я просто хотіла собі нові батніки. Наступна категорія – взуття, і у мене 4 пари, і всі 4 пари я, в принципі, буду носити до наступної зими. 1 пара в класичному стилі, а 3 інші – в спортивному. І остання категорія моя улюблена – це аксесуари, а точніше сумка, сумочка і бананки. Ця сумка – це варіант, коли треба взяти з собою камеру, а всі інші – коли можна піти налегкі. Нещодавно я зрозуміла, що якраз маю слабкість до сумок, і у цьому я зовсім не мінімаліст. Це те, від чого я насправді кайфую, особливо, коли у сумки є якась цікавинка. Наприклад, як у цієї. Вона у мене зовсім нещодавно, і її можна носити як звичайну маленьку сумочку, так і за допомогою ременя на поясі. У цій категорії міг би бути ще й рюкзак, але я вважаю, що це максимально міжсезонна річ, і тому я просто вирішила не додавати його в весняну капсулу. Тим паче я його і так показувала багато відео, з ним навіть є окреме відео «Рюкзак у подорож». Ось така кількість речей у моїй весняній капсулі. Ледь не забула, остання категорія – це позичене у чоловіка. У цій категорії я маю рубашку, кепку, жилетку і ще 1 бананку. Тепер точно все, і перейдемо до поєднання всіх цих речей.
Ось такі поєднання у моїй весняній капсулі одягу. Саме до такого гардеробу, коли кожна річ носиться і нічого просто не лежить у шафі, я йшла декілька років. Просто в один момент я зрозуміла, що мій гардероб – це не відображення мене. І якраз тоді я зацікавилась темою мінімалізму. І знову ж таки, проаналізувавши свій гардероб, я зрозуміла, що дуже багато речей просто лежить у шафі, а я ношу виключно там якусь кількість досить маленьку, яка мені дуже подобається, і тому я їх ношу. Тому задача була дуже проста, треба замінити речі, які просто лежать, на ті, які дійсно буду носити. Для того, щоб реалізувати цю задачу, треба було просто сісти і проаналізувати, яку кількість речей я буду носити. І також те, які речі і стиль мені подобається. Від того моменту я позбулась дуже великої кількості речей та придбала те, що дійсно мені було потрібно. Плюс того гардеробу, коли ви кожну річ продумаєте, яка буде у вашому гардеробі, це те, що переважно всі речі між собою поєднуються. І навіть з цієї кількості речей, яку я показувала в відео, можна було зробити ще більше комбінацій, але, як на мене, у цьому вже просто немає сенсу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Звісно, дуже дякую за перегляд. І, як завжди, до зустрічі у наступному відео. Побачимось!